Привіт! Оноре самшіп юк чучеїв. Самшіпік чучеїв. Кресо джега чумпі тагетку. Онельк піононе кете. Кріку чульсан єченірі какодженіка. Оноре нама комсарель мані хеателько катаю. Кресо капшіда. Капшіда. Wait. You stay? We go. You stay home. Okay, eat. Що я вже вдома повернулася, скільки аналізів робили страшне. Що тут було незвичного, це те, що робили флюорографію. В Україні флюорографію вагітним заборонено, в Кореї, як бачимо, дозволено. Але вони позаду, там, де живіт приблизно в цьому районі прикривають якимось таким фартушком. Ось. Дитинка зараз майже 2500, там 2470. З чимось. Ось, тобто за 3 тижні я набрала, точніше не я набрала 2 кілограми, а дитинка набрала 400 грамів. Ну, майже там 500 набрала. От такі справи. Тепер мені треба ходити кожного тижня. Ось. А, і нарешті мені видали список, що треба принести в лікарню. Зараз покажу. Ось тут список. Завжди зі мною має бути погоча. Тобто там чоловік або ще хтось, і не можна ті людини виходити взагалі, хіба що тільки близько там магазинчик. До цього треба здати тест на корону, якщо це заплановано там кесарів, розтин або ще щось. Якщо ні, то приходите, і тоді треба здавати вже в цьому лікарні тест на корону. Коли я народжу, то дитина буде знаходитися, має знаходитися в іншій кімнаті, там спеціальній кімнаті для дітей. От, а якщо я хочу кормити, то мені треба буде приходити до тієї в спеціальну кімнату кормити дитину. Це те, що мені не подобається. І ось те, що мені треба принести. Мені треба принести одну пеленку, одну розпашонку, потім мамі труси, чашку, потім це такий як маленький полотенчик для дитинки, це як вона буде лежати, то щоб там вона, не знаю, там зригувала чи що, я не знаю. Потім це залізо, вітаміни, залізо. І 2 пачки вологих серветок. От. Ну, то і все. Ось тут ще кажуть, можете ще принести, якщо хочете, зволожувач повітря. От такі справи. А, ось це те, що вони видають після того, як я випишуся з лікарні, те, що мені дадуть, знову дадуть мені. Так що, отакі справи. Ну, в принципі, в мене вже з того списка, що там треба, в мене вже все є, бо я його знайшла в інтернеті, хтось його загрузив в цю картинку, я по ньому вже, в принципі, все склала. Але в мене буде більше речей, бо я відразу після цього йду в Чурівон. А ось Чурівон – це такий санаторій для тих, хто тільки народив. І як тільки ти випишешся з лікарні, не можна повертатися додому, треба відразу йти в Чурівон, якщо ти захотів туди йти. Тому в мене речей буде побільше. І я там буду аж 3 тижні, тому я туди і камеру, з камери свої беру, і фен свій беру, і речі свої беру. Тобто там
мені треба також буде речі. Ось, такі от справи. Я до вас з великою розпаковкою. Дивіться на це все. Це вже, так би мовити, фінальні покупки. Ось. Тут ось, до речі, вже стоїть ця ліжечко, але його ще треба зібрати. Ой, ну що ж таке радісне? Тобі нічого не прийшло, тобі там нічого нема. Як ця? Прийшла з подарунками. О, серйозно, Адов? Ве. Він боке? Все. Бери. Що ще? Іди. Гуляй. Іди, серйозно. Go. Що? You want to help? Help? You hungry, а? Ліпші мені. Ну, тепер все. Чоловіка вечерю накормила, Сіріуса накормила, все, всі накормлені. Можна відкривати. Так, ну це вже можна сказати, як я кажу, останні закупки. Ну що, почнемо з цього ж найбільшого, що це таке. Ось така лампа з годинником. Це щоб я, коли вночі кормила дитину, щоб можна було так вімкнути. І годину видно, і таке світло. Зараз відкриємо, подивимось. Яскравіше можна. Тут, наче ще й кольори можна змінювати. Так, може як. О! Червоне, синій. Не знаю, чи видно, але він синій. Зелений, рожевий. Помаранчевий. А, і ось вони змінюються самі по собі. Так. Так, це ось такі розчісочки для дитини. Розчісочки. Далі. Nail trimmer. Це щоб підрізати ногтики. Щоб зручно новонародженим підрізати ногтики не просто звичайними ножичками, ножицями манікюрними, ось таким. Кажуть, зручно таким користуватися. Далі трохи дитячої косметики. Очисна водичка. Це як шампунь та гель. Коротше, це для купання. Це ж такий крем. Наступне. Коробка номер 2. Що ж тут? Що ж тут? Дивимось. Ага, ось іще одне. Лосьйон. Так. І в цій же ж коробки поклали мені царапки. Я ось купила 3 тільки, мені здається, достатньо. Ось, 3 царапки отакі. Зеленьких кольорів. Тут у нас шапочка. Ось. Шапочку я також одну купила. Мені здається, хоч би і одна була потрібна. Ось така шапочка маленька. Приємна тканина. Гарна. Що тут? Ага, це розпашонки. Здається, ці я купила дуже і дуже дешево. Цікі маліпусінькі. Слухайте, вони написано тут на 3 місяці, по 3 місяці, але вони мені такі здаються маленькі. Там ще було для новонароджених. Не уявляю, яким тоді, які ті маленькі. Ви не повірите, за скільки я це купила. Їх тут 1, 2, 3, 4. 5, аж 5. Ціну я вам покажу. Дуже дешево.
відкриваємо цю. Всю одежу, яку я тут замовила. Я замовила по дуже-дуже великому розпродажу. Дуже великому. Чоловік навіть каже, божечки, воно там нормальної якості. Що це взагалі таке? Чи воно таке дешеве? Але мені від цього бренду, ось Carter's, з України передали пару речей. Ну, я так потрогала, мені нормально. Нормальна якість, здається. Тобто, приємно на дотик. Що не скажеш. І знаєте, я так собі подумала. Блін, скільки тут використовують цієї тканини? Це дійсно, це скільки мають дитячі речі коштувати, бо вони, ну скільки там цієї тканини? Бо якщо я в Uniqlo купувала першу річ, яку ми тоді з чоловіком зайшли, є відео, подивіться. І тоді ми один цей повзунок купили там за приблизно чи Манучуну, чи за Іману, чи за 15 чи 20 тисяч вонів. Ну це дуже багато, дуже багато, дуже дорого. Але загалом так дитячі речі коштують. Так, далі. Той самий бренд. Ковтинка. Така ковтинка. До ковтинки ось такі штани і такі носочки. Чесно кажу, як по оригінальній ні, ціні я, бо це все не купувала. Але так, як воно все таке було дешеве і якраз розмір для малюків такий, це також все, це також 3 місяці. То я відразу купила, думаю, блін, навіть якщо не поноси його сильно, то не так жалко буде. Це такий плісовий тепленький чоловічок на плісі. Це щоб на вулицю можна буде виходити, як гуляти. Такий флісовий, він такий м'ягенький і тепленький. Дивіться, бачите, фліс. І що мені подобається, щось тут сиділо на змійці. Не закльопочки такі, а змійки. О, це також щось розпашонки, але ці з довгим рукавчиком, тому їх я купувала до 6 місяців. Але вони такі маленькі, слухайте. Що здається, не знаю, що це ну якраз десь на зиму і буде. Якщо дитина народиться в вересні, якраз до зими. Вже, я думаю, в листопаді можна вже таке. Жовтий листопад, грудень. Ось такий колір. Це їх 4 штуки. І остання одежина. Це також буде флісовий чоловічок. Ну, розмір це таке, хто знає, як там дитина та подрости. Але сподіваюся, пригодиться. Що буде погода підходяща. Ось також на змічці. І останнє. Це ось така штука. Її можна причепити як до коляски, так і до баунсера. Зараз покажу, як це виглядає. Я так думаю, ось так. Треба тільки з дитиною спробувати, щоб зрозуміти, наскільки це все далеко чи близько треба ставити. Так. З сторони дитини це ось так виглядає. В принципі, його можна і на коляску сіплять, і на автомобільне кресло. Слухайте, такі зуби це прикольне. Мені так подобається. Отаке. Ну що, ось такі покупки сьогодні. Розпаковка ось така була сьогодні. Сподіваюсь, комусь було цікаво. Я знаю, кому цікаво. Настя, моя подружка, каже, що їй дуже подобається моїх відео, коли є розпаковка. Тому, Настя, усе для тебе. Сподіваюся, окрім Насті, ще комусь було цікаво. Не забувайте підписуватися, писати коментарі та ставити вподобайки. Всім дякую. Така любов. Mm-hmm.
І що? І що? Ти що?